Днями мешканці багатоповерхівки по вулиці Земській, 2, відчули, як це мати у під'їзді енергозберігаючі вікна та бути захищеними від несумлінних візитерів надійними металевими дверима. Такий комфорт мав би бути явищем звичним. Але за останні роки нас привчили, що на такі елементарні речі годі розраховувати. Нове керівництво Прилуки житлобуду намагається змінити стереотипи. На звернення людей відреагували миттєво. Багато років поспіль нас не чули, скаржаться мешканці Земської. На прохання замінити старі трухляві двері та прогнивші віконні рами на нові, колишні керівники ЖЕК услали відписки. Зараз же мешканці обох під'їздів будинку не натішаться. Вже за 2 години після чергового звернення у під'їзді розпочалася заміна старих вікон на сучасні пластикові. А вже наступного дня на місці протрухлого непотребу, що останнім часом виконував функцію дверей, з'явилися надійні металеві конструкції з кодовими замками. Всього в будинку було замінено 4 вікна і 2 дверей. А радості у людей стільки, ніби увесь будинок оновили. Ремонту він, до речі, не бачив від початку 40-х років. І таких прикладів по місту сотні. Звичайно, всім одночасно допомогти житлобуду не під силу, говорить виконуюча обов'язки начальника Оксана Гладенька. Але у планах надавати допомогу усім, хто звертається зі скаргою, та постійно проводити планові ремонти застарілих будинків.